велика біль, дуже жалко, що вона загинула. Тамара Симоненко згадує доньку Яну Червону. 39-річна жінка загинула у квітні 19-го року під час бойових дій на Луганщині. У неї залишилися двоє маленьких дітей, які вже знають, як обірвалося життя їхньої мами, запевняє пенсіонерка. Та додає, коли дізналася, що Яна піде воювати, була категорично проти такого рішення. Я відмовляла її, ну вона мене поставила перед фактом, що вона збирається підписати контракт. Я, як могла, її відговарювала, тому що дуже маленькі дітки, вона повинна була жити ради них, піднімати їх. Вона мені сказала, що мама, це моє, захищати родину. Галина Чередниченко втратила на Донбасі обох синів. У 2015-му також на Луганщині загинув молодший Сергій. Тоді під час обстрілу, окрім нього, бойовики поранили ще 17 людей. Отговаривала, звісно, тому що у нього жена була беременна, через 2 тижні родила. Ну, він побачив сина, йому було 3 місяці і 5 днів, коли він погиб. До Дня Збройних сил України 4 мами та 1 батька загиблих бійців нагороджують знаками пошани від Міністерства оборони. Незабаром їх отримують решта тих, чиї діти не повернулися додому. Загалом 39 родин. Це унікальна нагорода і це подяка, свого роду подяка близьким за виховання батьків, за виховання синів, чоловіків. За патріотичне виховання в першу чергу. Тому я вважаю, що це дуже висока нагорода. Калгушкін акцентує, від початку війни на Донбасі загинули понад 300 мешканців регіону. Ніколь Костенко, Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив».